Дата католицького Різдва на 2 тижні відрізняється від дня, коли його зустрічають православні християни. Відтак, вже 25 грудня люди з усіх країн світу, і в тому числі українці, святкуватимуть народження Ісуса. 24 грудня – день метушливий для господинь і господарів, що зустрічають католицьке Різдво. Вони готують останню пісну вечерю в цьому році і скликають родину на святий вечір. Передувало цьому довге духовне очищення впродовж 40 днів. Різдво, фактично, то є не тільки ті речі, з якими воно у нас стереотипно асоціюється, тобто побрякування дзвоників, атмосфера такої ярмарки чи чогось такого, суматоха така, купляти подарунки, бігати по гіпер-супермаркетам. Різдво насправді є зовсім інше, це є народження. Це є та справжня внутрішня радість, яка приходить ззовні до глибокого нутра, до середини, до серця людини. Різдво католицьке і православне має єдину суть, попри те, що зустрічаємо його ми в різний час. Це стосується і підготовки до свята – Різдвяного посту. У християн західного обряду цей період носить таємничу назву – Адвент. Насправді суть того, що святкуємо події, вона одна і та сама. Період Адвенту є інші способи підготування до зустрічі з Господом. Зокрема, це є читання Святого Писання, Священного Писання. Не просто читати. Читання Слова Божого з відкритим серцем. Метою посту є не доказувати комусь щось, а відмовитися від чогось меншого, щоб на його місце отримати набагато щось більше. Такий скарб, який збагатить духовно, який зміцнить духовно. Однією з найвідоміших традицій, що притаманна католикам в підготовці до Різдва, є запалення свічок на вінку Адвенту. Це святковий атрибут зіленкових гілок, в який уплетено 4 свічки. Він прикрашає впродовж 40 днів храми і домівки вірян. До слова, ялинку почали асоціювати зі святом Різдва неспроста. Хвойні – вічнозелені, а в літургії зелений – колір життя та надії, колір свята – народження Ісуса. Віночок, він нагадує нам, що ми, християни, повинні, які готуємося до святкування приходу Ісуса Христа, який став людиною, ми, люди, повинні почати намагатися стати схожими до Нього, до Христа. І ці 4 свічки, які на ньому є, вони нагадують, що час наближається. Кожної неділі запалюється одна свічка і таким чином стає більше світла. Коли запалюється кожного разу свічка, то нагадує людині, що Різдво близько. Ти готовий чи готова прийняти це світло до свого життя? У день Різдва Христового запалюють усі свічки. На Хущені, до речі, у надвечір'я свята запалюють і 5-ту. Отець Олександр додав, Різдво – не свято одного дня. Ісус народжується щоденно у серці кожного. Тож неважливий час відзначення, важлива суть. Християни ж східного обряду привітали тих українців, що прославляють народження Христа сьогодні. Для нас теж воно свято, не лише для них. Так що бажаємо всього найкращого, головне – миру в Україні, а остальне буде і здоров'я. Я їх вітаю святом Різдва Спасителя нашого, побажати їм віри, кріпкої віри, не втрачати її і жити по заповідям. Вітаю, звичайно, всіх із наступаючими новорічними святами, Різдвом. Для них це також особливий день і надіюсь, що вони його проведуть в сімейному колі з радістю, в затишку і теплі, всі здорові, щасливі. Я бажаю, щоб Христос рождався не тільки раз або два рази в році, як у нас на Закарпатті кажуть і святкують, так, а щодня. В ясл і знайшов місце в яслах ваших, наших сердець в моєму серці. Христос рождається. Славімо Його!